Добрий день. Добрий день, я теж. Я дуже радий з вами зустріти. Я дізнався від ваших поклонників, так будемо казати, що ви і музикант знаменитий, і десь колись в тому, і зараз виготовляєте скрипки. Це дуже цікава тема для мене. Я вирішив побувати сьогодні, залишити неділя, прийти з вами поспілкувати. Того, що ви людина легенда. Від вас я чую, що скрипку брав не один музикант. Не одного музиканта ви навчили грати на скрипці. І з таким чоловіком я б радий поспілкуватися і дізнатися багато від вас цікавих. Заходіть до Дякуємо. Ну, я дуже радий, що ви нас зустріли, що ви дали нам можливість з вами поспілкувати. Того, що тема для мене нова, хоча я із скрипкою зв'язаний, дід мій був музикант, грав на скрипці, він був з Колачави, прийшов у Бруствори Лопухово, женився там, і він грав і по свадьбах. І я з ним, коли вже він старший був, десь було, я на гармошці грав разом, десь та й дядько мій Вуйко грав на скрипці. Ну, а й для мене це дуже цікаво, тому що коли я чув, що у нас таке в районі така людина є, яка виготовляє скрипки, це для мене дуже цікаво. І я радий, що ми можемо з вами поспілкувати, дізнати багато цікавого в ході нашої бесіди. Дивіться, як вас звати? Андрій Іванович. Андрій Іванович, дивіться, що Андрій Іванович, ви скільки років вже маєте? Поважний вік маєте. Ну, я думаю, коло 80 маєте. Ні. 70? І 7. 77. Ну, дай Бог Боже вам тому, десь будемо знімати відео на 100 років. Дожити, я прийду до вас і мені буде цікаво. Ну, дивіться, що. Ну, покоріть далі. Дивіться, що. Андрій Іванович, дивіться, що ви де народилися? Де? Я народився у присілку Вишивати до села Тернова. Це раніше було теж Тернуське, до моста тут. Ну, я знаю. Ну, значить, що було? Яке ваше дитинство? Слухайте, я в дитинстві, що? У хащі ми жили, ну, в Вишиватому присілок, худобу пасли, ягнята, корови. Ви з газдовської сім'ї? Так, як у хатці. Ну, я от А скільки у вас дітей було, у вашого батька? Братів Братів у у вас? нас було в сім'ї 8. У вас багатодітна сім'я? 4 браття, 4 сестри. І скільки живих залишилося? Так, сестра одна вмерла, та й 2 браття вмерли. Ага, що 5. Да, 5 мості живі. А де сте ви в школу ходили? Там було в Вишиватові? Там школа була, ми ходили до 4 класу, там у Вишиватому. А остальні до 8, я вже коли ходив, вже 8 клас було. Я ходив тут, де комбінат. Це у нас тут була вишивацька школа. Це вишивацька школа була тут? Да, тут ще один комбінат на цьому місці. Там перестроїли, а там була А скільки кілометрів ходили в школу? 2. 2 кілометри. Десь напряму через верх ходили? Ну, через ґрунт, коли сюди по низом, коли через весь. 2 кілометри було. І у школу, з школи 2 кілометри. А батько чим займався? Де працював у вас батько? А так де, в колгоспі. Він не був музикантом? Ні, тато знав дуже добре піщалати, на піщалці. На супілці? На супірці. Ага, то все одно батько у вас щось таке, музикант. ну, а я як вам казати, я дуже скрипку любив від малого. Коли йде свадьба, мене не пускали пацанчика такого малого, на 2 клас таке. А я тихо кухайчину на себе і туди на свадьбу вечері. Вони мене ходять іскаючи. А я так горі скрипачами. Ви любили, для вас був скрипач, то основа. Основне то було в мене. І так я собі, знаєте, то взяв, ну буду я ся вчитись на скрипку грати. Кажу, я дома, треба би мені скрипку купити. Ну, тобі скрипку купувати, так що ти не будеш на котину пати, так не говорить. Корови. Ще супілку можна, а скрипку не можна. Ну. І я так помалу почав так купити. Я розумієте, ходжу туди, тічу, де скрипка, де ще слухати.
Ну так, коротше, вже купили мені скрипку таку, як раніше була за 20 рублів. То, на то було. Проста, Ну, простенька така магазинна. Ні, магазинна. І помалу я почав. Я ніде не був учити ні в кого. Я почав просто завідував. Ніхто не показував нічого. Слухайте, одного музиканта такий був, ну, мало не такий, як знав вже мало грати. Та важко як то підтягнути, та каже так, другу струну підтягнеш, а за другу першу, третю, четверту. Ну, і так я помалося навчив. І помало почав, бо каже, не буде знати настроїти скрипку, не навчишся грати. Що мусить назад. Аби знав точно настроїти скрипку. І я помалу раз, туди раз, третій раз. А струн не було. Струна з тросика. Знаєте, такі тросики були в кабелеві, тоненькі, ну, телефонниці, які остальні. Та того кабель дулу, дротики з струни, ну і пак на скрипку. А смичок з коня різали. А смичок так, варякову дошку, не дошку, а й давно були драниці. Так я помалу, ну що ти, каніфоль треба. Бо без каніфолі смичок не грає. Треба натирати, навчив те каніфоль. То дефіцит був. Каже, мені в день такий, що тут є, у дубах були дуже грубі смереки, такі. Та каже, в них тече смола десь, та де є суха, та ножом собі викоробчи того, та вдома пак і стопити того, та так і було. І Але помагало. то помагало, і дуже ріпіло. Скрипка ріпіла. Ну я помалу почав то грати, вже в 3 класі помаленько я почав. І так я почав ходити сюди в школу, я вже так почав, так як давно чинили колочі, ті гостинки такі. Я помалу. Ви вже помали. Я наладив я собі бубен. Розумієте? Ну, кого був наш у вас? У мене З були брату? браття. Ага. У мене був Міша, брат, він умер. Захворів тіло наше солене На рак. на рака. Поджелудочна і не могли нічого зробити. Ну, казали, то коли то було. Він вже 20 років як помер. Молодий. Ну, та тот теж навчився гусляти. Я коли пішов в армію, а він вже помалу себе гусляв. Теж з мене так, помалу сюди, туди, я му десь підказав. А дивіться що, а що вам хочу звідти? А де цей ви робили десь на такій роботі пішли сте перше? У скільки років ви сте пішли на роботу? Чи ви зразу музикантом і все життя музикантом? Ні. Я такий був, що я, знаєте, дуже, я столяр. Мені столярка, видите, і пальці притягла. А ці двері, то там уходні дубові, то все. Ви столяр. Я то. Казали мені люди, Андрійку каже, так файно гусляєш, каже, лишити то не столярте, бо будеш видіти, каже, воно годами буде йти, а раз лиш, і так було. Доля секунди і пальцю не стало. А як ви? Одними руками треба, ви граєте? Та я тепер Ну граю. щось чуть-чуть. Я таке чуть-чуть граю, так Ну а чим? Ви лівак тоді? Всеми граю. Лівак, Я в мене ліві скрипка, видите, а такі дві. бо у нас є Шимон, який Та лівак. я йому скрипку і зробив, він Ви- грає на моїй скрипці. Ага. Та що це, видите, це ліві скрипка, вестинар, видите. Видите, виці перша струна, з цієї сторони. Ага, все наоборот. Що з тої хто сторони. грає, то так грає. Ага, да. Хто на праву руку. Я чув, що є ліві і праві Та це скрипки. ще ліва. Та він має прийти, бо то я йому зробив скрипку. Та він має прийти за скрипку, лише він тепер туди ходив по Румунії, сюди, туди. Я зрозумів. Дивіться що. А ви прийшли з армії. Ви як з музикантом вже як прийшли я- на роботу, ви так і ви не закінчили. Де ви робили так? Слухайте, до армії я ходив на стройки. У Росію, в По Україну. Україні, всюди, де можна було йти. Тому що в нас була сім'я велика, а тато в молодих роках. Тато було 33 роки, коли умер. Ви мусите рано йти працювати. Я мусив рано, я вже, як вам казати,
до армії я вже 3 рази був на стройці. А після армії робили сте десь на державних роботах, як на доці, Я чи в так НРС? після армії теж робив по стройках, бо нам треба було дом там строїти вдома. Ну, у нас було, як вам казати, 3 браття старші ми були. Отож 4 сестри, а наймолодший братушка був, наймалий. Ну так, доки я йшов в армію, ми вже все наладили на нову хату. Розумієте, дерево, ну все що є було. Хата в нас дерев'яна була. Так, що ми то я вже прийшов. Ви як строїтель Я будували. як строїтель, видите, я і столярити почав. Я грав на скрипці свадьби. Я десь около 600 свадьбі грав. Я грав по всіх наших Хуському районі, Чачівській, Раховській районі. А значить, ви з дитинства у вас тяга була до скрипки і ви стали професійним музикантом. Да, А як ви попали сюди, женилися в Нерестицю тут? Ви чи колись в школу ходили та увиділися за стрику? Мовчані не йшли до того. Я мені Ви слухайте, я почав, як кончився школу, то почав я ходити у вечірню школу. У вечірню. Я знаю, А що в ти вечірній школі моя супруга, ми там все познайомилися, вона тут живе один недалеко. Ті ми се познайомили, так ми пак Тут вам ділянку дали, тут це не построїли. ділянку, я се купив місце. Ага, ви купили місце. Я се купив за 8700 тоді, коли були руські Гроші. гроші. А я ходив по стройках. Гроші мали, Та я да. свадьби грав. Ну, мені колись Гудак казав, що то дуже прибильне було. Музиканти жили мало багато. Так, Як? слухайте, все, що прибильно було, я, допустим, тепер уже 6 годин. Було у нас і по 3 свадьби на тиждень. Так я відео колись знімав, і в мене було по 3-4 відео на тиждень. Ну, та так і у нас, розумієте, було. Брали ми, ну, гроші такі файні. $100, $700, Це так, 500. І ще я так дивлюся, пішов чоловік на велосипеді. Ну, та все чоловіка. А і теж хоче свадьбу робити так. ну, не всі люди. Мало на тому майничку ціну, а котрий прийшов на машині, таку, не знаю, гроші, я там можна. У вас ще тут у нижніх селах, бо я відео знімав, ще є гонор. Якщо, може і не є якісно, то відео давно було, але якщо якийсь знаменитий відеооператор чи якісь музиканти, то то май дорого платили, бо то була кедва по-нашому. Дивіться, які у мене музиканти, дивіться, який у мене оператор. Гонори були. Знаєте, маніяки давно були, мані. Ну так, я всі помирали, там лише один брат. У Діброї був баран, Міша, баран, великий музикант. Він мав скрипку Страдіварі, та він, слухайте, коли ми грати на скрипці, я вам так просто покажу, ви не знімайте. Зняти, ну. Розумієте? А то бо я не настроюся. Ні, це не настроєна. Ні. Ну, це ще не готова до кінця, не лакована. Вона настроєна, лише я цю кубилку точив мало було третуста. То називається А я не- копилка. та Ну, тепер- тому зараз Подставка, так правильно, по-научному ставить. Ну, розумієте, а в мене є... Та ще годинка в мене. Я, видите, яка? Явор кучерявий. Ну, в більшості з чого робляться скрипки? З якого? З кучерявого явора? Кучерявий явор, І ще що? а це вірка смерека. Смерек. Тільки смерека. Густа, це видите, яка, що не видно на ній годичні слої, видите? Нема тих полосок, що вона Є, чим... є полоска. Це ж видите? дуже рідко. А ну, що видите, добре? Я вижу, боля. Полоска видите, ні, то Ну, вижу, да. годичні, годичні полоски. І скрипка що робить, то не має бути не кососі, а як іде, так і має йти. Ну так як у ріс іде, що так сей коле, но Ви ріво... розумієте. На скрипку се коле дерево чи ріжеться? Як вам казати, воно се коле, а далі се обробляє. Ну я знаю, що обробляється. Ну. Допустим, дивіться, сяде яка і складувана, видите? Тут посередині шов є. Йо, видите. А ще, видите, вони кучері. Вони мають бути одна проти одної, точно. Бо ж і звук буде не такий, як діє. Уже впливає на Буде то. мало, то да, розумієте, ну.
Коли в мене Дивіться, були зараз треба поступово. да. коли в мене були 4 пальці. Я взагалі чудуюся. Я думав, що ви будете тримати то в рукав цими, а з цими пальцями будете смичок. А тут будете, а ви з цими пальцями це унікально. Розумієте, в захваті. Поняття ото. немає. Я навіть не. Ну, Слухайте, я се вчив на всю руку грати. Тож я побачив, що я не достиг того, не достигну я вже. Я старий. Кому я вже нужен буду, коли я се навчу так грати, як я грав. Кожен знає, як я грав на цю руку, а той се так не виходить. Бо той бере смичок у цю руку, то ліва рука, вона не привикла так, як сіся. І ви за цими пальцями навчили грати. Держимати. Так я так, як вам А ви казати, досягаєте так усе. я за що держу так скрипку. Ага. Бо я не... досягаєте. Так, коли я, видите, Не досягаєте. не досягаю. Коли так покладу, так я щось маленького досягаю. А коли я лише бездільником та всім, а сусі два Ну, я розумію, що то. я мушу цим Ну, ви молодець. Я з цим пальцем Ви все одно доказали, що навіть без пальців притягних, ви все одно доказали, що можна грати. Десь людина має хотіти. Слухайте, що я би вас попросив. Увагу. Записати мені 5 скрипок. Зараз приїде тот хлопець. Мгм. Тот грає. Ну добре, ми зараз то. То віртуоз, не то так грає, що волосся остає на очах. Добре, дивіться, що ми поспілкуємося зараз про самі скрипки. Андрій Іванович, ми бачимо, що ви хороший музикант, ви дуже багато, до 600 свадьбизів. А от дивіться, що як ви прийшли до цього, до цих скрипок? Що вас спонукало, що ви почали самі робити? Скільки років ви почали? Це все мене спонукало. Ага. Коли мені пальці причали, я завтра не робив скрипку. Ви десь це вчили, чи ви самі дійшли? Ні, ну та як я ще вчив? Як вам казати, я маю до того, є мати якийсь рожений талант, і кажуть так. Дивіться, це шийку. І цю шийку попробуй так, та ніколи не вчинить так, або вчинив. Ну, вчинить люди, бо люди роблять шийку. Розумієте? Ну, дуже точна робота. Дивіться, ту ядика. А з чого шийкася робить? З якого дерева? Із явора. З явора. Я. Ага. А це шийка це називає. Я. А ці, що підкручують, ключі? Ну, то колки це називають по-научному. Ага. А так вона підключає ключ. А це як це називає? Це Оця частина? дека. Дека. Це ще А, дека. та й це нижня дека. Видите, це називає обичайка. Це є корпус на скрипку. Видите? Це корпус. А це теж з якого дерева? Теж явор, видите, Це кучерявий. ява. А як вам це? Ви- Це треба шліфувати. Ні, мені знаєте, що цікаво. Ви тут склеюєте Ну. цю частину чи вигинаєте. Тут склеюєте і тут. І тут. А це все гнете. А що нагріваєте ви? Це все гне. Я розумію, Це гне. ви нагріваєте десь Я в мене- спеціально. Слухайте, в мене є спеціально такий, ну, такий станок, що гріє, нагріває. Ну, чи лежі давно ми нагрівали Я. у воді, чи там пару. Ну, та тепер дивіться, це все. Ну, то в мене є такий шаблон на це все, одика. Та я на тому шаблоні це все гнута, на тому шаблоні це все закріпляю кругом. І так і скріпляю хомутами, і воно стоїть у тому. Доки не висохне. Це все одяг, ці самі. А далі, видите, тут ще наклеєні, видите? Наклеєне. Та й оці. Андрій Іванович, Або... а які ви клеї використовуєте? Ви ж не моментні, супер, клей, нічого. Це спеціальний клей до дерева. Спеціально. Клей такий є, це клей, як вам казати, Чи ви самі виготовляєте? порошковий клей, так є, як купити такий. Так як столярі, чи у вас то якийсь для скрипок Он спеціальний? спеціально для скрипок це ж порошковий клей. І ви його А виготовляєте? його водича розводить, ну, хочеш клеїти, розводиш його і пак, дивіться.
10 декар, видите, я ворога. Ви видите? Ну так, тут клей дуже. Видите, у нас клеєна теж. На то треба мати діловачку, рисму. Ну я розумію, ну але дивіться, як ви дійсно кажете, узор совпадає. Дивіться, як совпадає узор. Та Покаже, й дивіться, Андрій Іванович каже, що якщо не буде совпадати, другий звук буде. та й тепер дивіться, і вона для текстури не файно буде. То коли се полакує, розумієте, то є текстура. А тепер видите, все як уже робиш, все, на це треба мати розмір, це не А легко. товщина цього грає роль. Обязательно, без того скрипка не буде грати, лише таке, як броніти буде. Що є вимоги. Дивіться, допустим, туйся часть 2,5 мм. Угу. 2,5. Туйодик йде, допустим, 4 мм, 4,5, видите, тут і написано, я постирав, або то не може зняти, бо який розмір тут є. Бо тут все написано було. А дивіться, Андрій Іванович, а ви такі скрипки, по чому вас учили звук визначати, коли ви вже виготовляєте, довести її до До кондиції? Що потрібно для того, коли вже по тому лак впливає чи ні? Самий Слухайте, лак, от дивіться, лакований. Лак дуже впливає. Скрипка не лакована, вона так не грає, як лакована. Тому що лак деку робить тугу. Розумієте? Він скріпляє. Та дека стає туга, та в неї дуже велика вібрація. Бо скрипка грає від вібрації. Ви не видите, не замічаєте. Бо А вона... людське око, а на так, самом ділі вона от звука, вібрірує. От струна вона вібрірує. Ну дивіться, так от це корпус. Складаєте, видите? Складаєте скрипку. Ну, видите, як то це має сходити все. Мгм. Тут, видите, йде ся шийка на це місто. Тут се виробляє всьому. А Ну, воно таке, лише наклеїть якісь болти кладете. Слухайте, це ця кодика пускається 4 мм глибини і пускається сюди. А це все вже як ти вже склеїте, це пак на цим обрубаєте. Ага. І зашліфуєте все, ну, коротше говоря, та й так тут ззаду. Тут ззаду йде ну, кричиться гудзик. Ну, де струна ця держать, видите, це чорненьке, але. Це воно тримає оце усі, Та-да. аби не потягнули, це не потягнуло оце, да? Це Оце. держить всі під струну Під держати. струну держати. Туйоник у всьому. За то, що кладе цей камачок, аби муцне було, бо то бо вирвало, то так як троса натягає, рахуйте. І то бо вирвало, бо не було всього камачка тут такого. Андрій Іванович, а давайте, ви знаєте, що були Паганіні, Страдіварі, Я знаю. скрипки в Італії. Да. Фактично скрипку я читав, коли йшов до вас, що народ придумав скрипку. Це не є хтось придумав. Дуже знамениті музиканти, А вони скрипалі. просто усовершенствували. Да, усовершенствували. А на самом ділі скрипку народ придумав. Ну, може не так вона виглядала перші Не скрипки. так, А ви ці читали- вже- А ви ще читали, що давно скрипка була з 5 струнами. Ну, не дивився. Я, того я знаю. Я читав, коли був в армії, я служив на острові Зміїному, знаєте? Ну, те, да, що у Чорному тепер морі. побили, де я на тому Де острові побили? служив. Ну, та там я читав, бо там була бібліотека, та я знайшов ту книжку Антоніо Нікола Паганіні. Тот великий скрипач, що ще й нині ніколи не може то А чи ви десь держали скрипку якоїсь знаменитості такого? Десь пробували, десь Я була пробував- така можливість у вас? Слухайте, Одрізняється ця скрипка від вас? Чи ви вже досконалили як себе? вам казати, в мене та скрипка це зараз, ви чули тепер який звук має. Ну, так, А ну, чули. так, подіть десь далі, та послухайте. Ну я всякі глухі, всякі скрипки, що. Ну, та за то, що чоловік не знає, як знає гусляти, так і гуслі чинить. А коли не знає взагалі гусляти, то він таку скрипку чинить. Може і двері класти пальці, але то не поможе ніч. Ні, Все одно то треба мати. То треба без скрипка. Слух мати дуже ідеальний скрипач має мати і мати дуже талант від народження мати до скрипки. Того що Да, це не є да. клавішний
щоб то все навчити, Ну, взяти і. як вам сказати, це велика наука на скрипці. А в кого з наших районних чи десь з області грає на ваших скрипках? Котрі Так, музика? Шимон тот Львович грає. І Шимон, і ще багато. Шимон, і мій такий один фурман. Тоже файний скрипач. Грає на моїй скрипці. Тепер много учеників таких, що в школах ще учать. Купили. Беруть чотову. Тепер у мене взяли скрипку у Київській консерваторії учиться на третьому курсі дівчинка. А ну ж, аж би сте хотіли Аллу попросити, вона б вам включила, от як моя скрипка там грає, як вона грає. Ну я Вона десь грає то, по-научному, дівча. я зрозумів, вже по нотах і по всьому не послухав. Я на слух граю, я так. Андрій Іванович, а скільки треба сидіти скрипку одну, аби вам виготовити час? Вона забирає процедуру, висушити, Коли ти- далі вигнути пару і то все, далі спеціальне кріплення. Скільки одну скрипку часу займає, аби виготовити? Це довготривалий Там процес. писав один таку брошурку, що скрипку треба робити цілий 26 робочих днів, і аби кожен день було 10 часу роблених. Що то дуже Одну важка скрипку, робота і одну трудно. скрипку. То діло не в чому, вона не є тяжка, але вона дуже умственна. Дивіться, я вам лише такий малий примірчик покладу. Дивіться, тепер, видите, тут, видите, треба це все знати розчертити, розбити. І А ну так, не покажу. Дивіться на камеру. Все треба, все у вас вижу, тут все поділено. Кожна частина. А для чого то? Пропорції, а так? то тепер, видите, на кожній цій полосі йде розмір товщини дека. Ага, то ви після Дивіться. того мусите шліфувати по тоненько. Перешліфуєте, вломиться. Звук буде не тот. А, звук там де то. Перетоните буде мати товстий звук. Скрипка. Товстий звук буде мати. Наоборот, товстий, коли Коли б перетонеться. казав, думає чулядник, що ключі має тонката, має тоненький звук, а наоборот вона має товстий має. А вона має бути, як вам казати, у своїй мірі. Кожна дека. Дивіться, що ця дека має тонка от ці. Берегова. Мгм. Тому що вона дає звук. Вона сильно вібрірує, верхня дошка. І то що хочете сказати, що смерека має краще для звуку, чи Звісно, чого? що лише смерека на звук має, що спробував цей світ, усякі дерева, майде явор на скрипку Смерека. і смерека. Видите, яка густа. Що не лише для підприємців за кордон, Ну, то видите, яка вона густа страшна. Видите, ці малі полотки, видите, це годичні слої. Годичні слої. я розумію, бо в мене батько був Ну. пом'ясничим, А це, лісничим розумієте, працював, робить ця пружина, це кличе пружина. аби утримувала, аби, не дай Бог, вона не чи що. Я вам об'ясню. Тепер на скрипці, дивіться, тут є, видите, душа ця кличе, тут є, от ці з одну тут. Ви не будете бачити, душа тут є. А це я поклав просто регулювати ту душу, коли покладу її так, як має бути, і відкрив притно. Ці сіріточки обрубаю. Воно як ви там покладете, чим ви там покладете, пересів нитку я сюди, туди, Ага, ви то регулюєте. І на- поклав, натягнув струну, потягнучку. Все можеш ісправити звук дужку, хочеш сказати. Розумієте? Мгм. А ще савіти, то йде дужка, а з цього боку, видите, йде пружина. Це ця пружина чиниться під цю задню струну. Під ці струни задні, аби вона як вам казати, не тиснула до луба, так буде тиснути, що може і розколоти. Струна. Давайте ще, Андрій Іванович, повернемося до лакування. Тож там треба дуже знати лакувати, аби не більше було, аби не перелакувати. Скільки слоїв, наприклад, аби до завершення привести скрипку, скільки слоїв треба лаку нанести. То теж не варіати. Один, два, три. То теж от мої скрипки залежить, як вона грає. А що вона не грає так, як є, то значить вона стонена є. А, Треба, значить, ще нанести слой 2 лаку. Ну, висохло, взяв,
Пограв. програв, щось не штимує, а допустим, я знаю, коли вона недолакована, а коли є ще полакувати. Ну, розумієте, в чому діло. Я зрозумів. А тепер видите, ще один скрипку, котру то я ще не тішу. Висмички робите самі? Робили, але то дурна робота, тут. Ну, дивіться, ще скрипка. Вся раз лакована майже. Видите, яка ще це, як ящурка ряба. Ну, і оце й гусляє. Звук має Ну, а відповідний. тепер будете слухати, як співає звук. Що має добре, як тут. Супер. Андрій Іванович. А тепер скажіть таке. От дивіться, от тепер зараз наша передача послухає багато людей і захочуть вашу скрипку купити. Вони в різних музиканти. Ви кажете, що використовують ваші скрипки і училища музичні діти використовують, і студенти університетів, хтось учить на культурі і так далі. Можете ви виготовити індивідуально, аби люди до вас звернулися, ми телефон дамо ваш, і у вас вже є заготовка, що можете купити від вас, так? Пак, дивіться, кілько в мене скрипок, та те ще мене лише вирятуються, так. Ага. Ну я думаю, що після цього будете мати А клієнтів. як вам казати, у мене ще всі скрипки такі... Все на продаж, да, що Допустим, то? така скрипка, коли то та була з Києва, та ходила дівчинка Поліна її звати, я не знаю фамілію. Вони були у Львові, скали скрипку, у Києві, де не ходили скрипку таку, знаєте, дуже дорогу, ну якусь стародавню. Ну, пак вони... Пора стародавня, а звук не дуже так. слухайте. Андрій Іванович, а дивіться, що і хто хоче, може приїхати до вас, вибрати собі на вибір, попробувати і все, і можуть чого купити. не Ну пожалуйста. я дивіться, що я можу казати, приїжджайте до Андрія Івановича, телефон лишимо, і ви можете купити скрипку від майстра. І тут попробувати, подивитися, що це не є якесь. Так, от слухай, за що я хочу. Я за то хочу, аби заграти чоловік, який грає, як зараз будете чути Іванко, як він грає. Аби люди почули, що А як... чув, як скрипка грає, бо чоловік каже, та що, скрипку зняли, ну таке, а як вона грає, ніхто не знає. Ви каже, запишіть мені по телефону, ви каже, мені запишіть звук, як вона грає, скрипка. Що то, що? І каже, то книжка така файна, рисункана, одна не читати, вмієте. А слухайте, Андрій Іванович, що би ви оцим усім, всьому важкий час, війна йде і так далі, важко тепер зараз і в культурі, і все, що би ви хотіли, вся молодь, вона зараз цікавиться музикою, хоче продовжувати, бо у нас дуже було багато в Тячівському районі і в Закарпатті, дуже много музикантів, самоучку і так далі. Тепер тут був мало спав. Є музичних шкіл, а діти закінчили на скрипку, наприклад, і все, і на тому все закінчено. Що для того треба, аби був... То він так закінчив, що лише учителі його потягнули, а він, ну, не буду казати грубо. Що деяке для моди би знав на тому... То майбутнє, що старшина би хотіла, та. А ну, Іван, Значить, з того, коли старшина хоче, з того музиканта не буде. Треба так, як ви, хочете. Саме я би це добивав, от туди він буде музикант. Андрій Іванович, а скільки ціна на зараз, на даний Така час? скрипка, як $60,000. $1000, просто чудово. Я тепер... В межах $1000 плюс-мінус Ну скрипка. то слухайте, чоловік, я, допустим, бо не кожна така дорога, або вони Ну я зрозумів, Ну така, допустим, якщо зараз чуєте, як ти зараз скрипка грає. я зрозумів. Ну, Зараз то ще то- прийде спеціаліст і пограє нам. То зараз будете його чути, то так буде. Значить, що треба, аби бути скрипалем? Треба ся родити із музичним слухом. Так як ви хочете з дитинства бути музикантом, і ви йшли до того самі,
Якщо з боку тручати, з того не вийде. І любити скрипку, свою роботу і так далі. Я коли був малий, учився грати, то входив, знаєте, скрипку ляю, то надуїм мамі. Іди води принеси, вона так криниця була в хаті, не було як то. Біжи на воду. Я візьму до відра та принесу до відра. Чого ти такий малий береш до відра? Бо в мене витече знати. Я сама. А я... Слухайте, май беру гуслі і густаю. А роди дай корові. Сіра, то зимі. Ну, мушу класти гуслі йду. А ну йди занеси дров. І так я. А я руно принюс і беру гуслі. А в мене мама, наоборот, була терпелива. Мені купили, я дуже хотів гармошку. Я коло коров туди вже купили ми гармошку, а мама мене співала. І я тямлю, як я грав, на двох ти, а мама співала, а я такий був довольний, що я вже граю. Але то яке було граяння. Але я дуже хотів, розумієте? А немає музичної грамоти, бо не було. Так, розумієте, ви ж знали. Це зараз скрипка, розумієте, це такий явор, що там не так і грає, та й шмеляка ся вдала днів. А де ви підбираєте матеріал? Де по стаканах чи де? Чи пробуєте когось? Збираю, як вам казати. Навіть смереку сю. Ви десь шукаєте, бо вона була густа дуже. Я так розумію, де ви шукаєте? Десь підприємці Або просто. ви знали, ви не пили. У мене вся смерека водить з-під Говерла. Тут говорили. Де тут село, то Ну треба десь аби дуже, так як у нас у Горгані. село. Високогірно, так. Лазівчина є таке. Є. Лазівчина, Чорна Тиша. Я туди, я там від Чорної Тиші, видите. Що ви собі підбираєте або просите когось. Я йду туди, там є як люди, котрі ще займають, Да, і ви заготовляють спеціально музикальне, на музику дерево. Не хоч яке, бо я вгадав так. У них є прибор. Ой, цю дірку уявори, або не казати. і І слухає, а в ньому починає музика грати. Оце рубає. Та й дивляться, бо був кучерявий. я знаю, що таке кучерявий. А поки це. Да, оце от, коли ти розпиляєш, то він такий. Я кучерявий, ну, а ну. Зараз Андрій Іванович і Іван, професійний скрипаль, він закінчив Ужгородське училище. Зараз він продемонструє віртуоз по скрипках. Кожна скрипка, вона чимось відрізняє звуком, відповідно і мелодія, відповідно, ви зараз можете оцінити якість цих всіх скрипок. Кожна скрипка, вона по-своєму унікальна. І ми зараз почуємо гру на цих скрипках. І ви самі дізнаєтеся дійсно, як скрипка звучить, і після того ви можете зв'язатися з Андрієм Івановичем і купити собі скрипку. Іван продемонструє вам якість гри і якість скрипки, звук в тому, і ви можете самі оцінити, як буде. Скрипка номер 1. Дуже файний звук. Я ще сам не чую. Супер, звук супер.
Супер! Супер! Ну там мені дуже сильно любить. Ну. Ну, місяць, Можеш що... порівняти із цього. Такий ми плотний звук. Може так складемо відео порівняємо. Ну і та непогано. Ну так. Наймощний. Румунську файну. Ні, на другу попробуй. Ще якусь будеш пробувати. Ви не на одну Можеш грати. попробувати. Так. Попробуємо, аби було хоч 3-4 скрипки. Аби люди чули, що всі скрипки. Ну вони звучать всі дуже файно. А ну, Іване, нашої такої тячості. Тут румунську таку, знаєш. Йо. Ох, тут таку має. Супер, супер. Що ще попробуємо? Так, ще ці дві в нас остане. Давайте. Ну поки що у нас. Ну і ця непогана. Я... Має такий має м'який тембр. Супер. Файно. Іван, а ти якся прийшов до музики? Ти з дитинства теж вчився? Хотів Я все хотів скрипку, коли мені купили. І ти теж прийшов до того, пішов з Купили скрипку, музикальну дали в школу музичну школу. у Тересви. Да. І ти став після того вчився, після того пішов вчити вже закінчив Культосвіття, да. культосвіття. Зараз працюєш десь В Вільхівцях у у школі. Вільхівцях. Угу. Теж відчинаю своїх вихованців. А ну, дивися, що мій батько дуже любив, таке зараз модна ця, що Еміль співає. Марина, день стала дівко, кладе в гень. Ага. Дівка встала, ну. Я не знаю, яка там була. День білий день стала дівко, кладе в гень. Дівка стала в гень, наклала, нема дома. Ну, все дуже файні скрипочки. Всі мають унікальний голос. І всі як Добре, будемо помаленьки, ти вже сиди з нами тут, Андрій Іванович. А ну, що, Дивіться, цю, ну давайте ще цю попробуй. Та не та, що тобі була, чи от ти взяв. Ні, туди це воно перше. А ну ще якусь народну. Це тут додатково ся підтягає, не тими? Ту і має точність потягає. Ага, Там там має правильно. точність. Да, Тут да. тут перекрутиш. Да, да. Це має, звук має.
Це дуже Ви, файно. Андрій Іванович, мене так заінтригували, що я собі куплю скрипку і буду вчити грати. Щось, в мене дідо грав на скрипці. Андрій Іванович, я би хотів на завершення, ми почули ваші скрипки, унікальні мелодії Івана, музиканта. Ваші скрипки чарівні, звук чарівний. Я думаю, що люди зацікавляться і будуть від вас закази мати, того, що ви і легенда жива, і музикант, ви чувствуєте цю скрипку душою, і у вас усі скрипки мають відповідний звук, якість. От дивіться, йдуть зараз новорічні свята. Ви вже бачите, що пережили стій всякі в житті і підйоми, і спади, бо життя рівномірно нема. Що би ви хотіли своїм жителям Тернова, кого знає, Нересниці, побажати перед новорічними святами, перед Різдвом, що всі час такий важкий побажати ви хочете своїм однодумцям, слухачам, музикантам? Щось скажіть. Я вам дуже файно дякую, що ви прийшли. Що туди поклали зі мною час і збавили. Ні, Ні, мені не так. то моя робота, я всю вибрав Ну. собі. І що можу вам казати? Побажати крепкого здоров'я, сім'ї вашої, близьким і прожити нормально. Нормальне життя. Андрій Іванович, от війна. Люди стільки музикантів, мали таланти, на весіллях грали, то ще було, процвітала музикальна індустрія. А тепер, що ви думаєте, ця війна не має якусь перспективу, дивиться телевізор, слухаєте закінчення, аби такі молоді музиканти достали розвиток, перспективу, треба закінчити війна. Що ви думаєте, закінчиться все-таки перспектива всього, ваша думка? Як вам казати? Чи затягнеться мене довго? Це буде дуже великий удар і по музикантах, і по всьому буде. Що я вам можу казати? Можу вам казати одно, що ця війна много таланту здійснює, та й вже зділа. Да, хороші люди, музиканти. Великих, хороших людей забрали на війну і там попропадали, розумієте. А таланти не дуже так часто їх є. І вони рідкісні люди мають такі. То, що навчиш у музичній Хоч школі, то музичні, хоч по любой техніці, по любих люди тут талантливі, котрі, та видите, так піде туди, там, і ще не обирають. Це чоловік талантливий, та не беремо його на війну, бо шкода, да, що ви розвивав. він бо зробив много для Да, в кінці, для для держави, для музичного і для світу. людей, для всього, для культури нашої. Ну так що На жаль, зробиш? війна не вибирає. Війна Кого? не обирає. А Бог знає. Чим це закінчить? Я думаю, що все ж таки має Україна дотиснути того Путіна, ворога. ворога того. Який такий, як вам казати, на нашу голуся нав'язав. Він наш іде визволяти. От кого? От чого? Так він каже, що... Український народ талановитий. Бачите, я б ніде не знав, що ти у Нересниці село віддалене від району, не так далеко, але ви музикант, талановитий скрипаль і навчилися скрипки робити, і є вихованці ваші, учні і так далі, що є з ким працювати, а війна, бачите, все зупинила. Але дивіться, що я на завершення хочу вам подякувати, Андрій Іванович, за те, що ви є, що ви такуся взяли клопітку на старі дні справу, як виготовлення скрипки. Я взагалі це треба мати і дуже музикальний слух. Високий, ви кажете, що від Бога треба ся родити, бо скрипку саме склеїти може, склеїв би хоч ну так більш-менш, а почути ту живу звук, то деревину підібрати,
і чути її звук, то не кожному дано від Бога. І я думаю, що ви ще виготовите не одну скрипку, і ваші скрипки будуть грати на таких концертних площадках десь у Києві за кордоном. І я думаю, що має майбутнє, а я вам хочу побажати в першу чергу здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, Дуже поваги дуже від усіх музикантів, бо талановиті люди навіть з вами все спілкують, а ви їм дасте натхнення, дасте їм музичний інструмент хороший, Руки. і вони будуть розвивати нашу Тячівщину, показувати, що є на Тячівщині талановиті музиканти, скрипалі, і є які люди, які виготовляють скрипки. Всього вам найкращого, з наступаючим вас свята. Всього, що вас Дякую, вітає. Михайло Михайлович. Все, дякую, Всього давайте. доброго вам.